Зелене світло гральному бізнесу та плівки Гончарукам. Народні обранці у Верховній Раді тільки й встигали коментувати компромат на прем'єр-міністра, який учора з'явився в інтернеті. В перервах тиснули на кнопки та ухвалювали закони. Що наговорили та що наголосували? Про це далі. Учора ці записи розмови нібито прем'єр-міністра злили в мережу. Сьогодні прем'єр у відеозверненні поспіхом обігрує сказану фразу. Нашій національній валюті починають довіряти. І якщо це не позитивні зміни для нашої економіки, то я в ній повний профан. А в Раді тільки розмов про почуте. Ми розуміли, що Гончарук профан в економіці. Я об цьому говорив не раз з трибуни Верховної Ради. Єдине в цьому дивно, що все це говорить сам Гончарук. І якщо в опозиційних фракціях налаштовані категорично, то в монобільшості, яка, власне, і призначала прем'єра та міністрів, утримуються від будь-яких висновків. Мовляв, сама поява запису – це провокація, слова змонтовані, про відставку очільника уряду не йдеться. Хоча поспілкуватися з Гончаруком «Слуги народу» не проти. Учора він на засідання фракції не прийшов. Ми будемо вимагати, щоб він прийшов на фракцію і все-таки пояснив, що насправді відбувається. І навіть якщо він профан в економіці, він може чогось не знати. І тут така справа. Він має мати спеціалістів, які мають знати краще за нього. І я думаю, що це питання треба буде вирішувати засадничо. Так може Кабінет міністрів у такому складі і за такого головування перебувати далі на своїх посадах чи ні? І тут питання політичної відповідальності. А з порядку денного тим часом познімали всі скандальні питання. Ще зранку планували розглядати зміни до регламенту, які запроваджували нові правила розгляду законопроєктів. Але потім ухвалювати документ у пропрезидентській фракції передумали. А порівняльна таблиця до законопроєкту про ринок землі так і припадатиме пилом у кулуарах, оскільки і це питання відклали. Вчора було засідання у спікера Верховної Ради, на якому було прийнято рішення, що робоча група від нашої фракції і робоча група від агрокомітету будуть розглядати правки, які надала наша фракція. Їх приблизно 3 тисячі. Тому ця робоча група після того, як відпрацює правки, потім вони будуть внесені на комітет і буде пройдений весь механізм розгляду правок наших і потім внесений їх в зал. І наша позиція не змінилась. Ми вважаємо, що продаж землі повинен бути тільки після всеукраїнського референдуму. Натомість у порядку денному повторно з'явився законопроект про легалізацію грального бізнесу. В грудні самі ж «Слуги народу» провалили голосування. Та за зимові канікули позиція змінилась. Когда человек за два дня меняет свое мнение, значит, на него либо надавили, либо купили. Сегодня люди, у которых еще остались какие-то копейки, могут теперь отнести их в игровые автоматы, проиграть там все на свете. І я навіть не знаю, чим руководствувались люди, які подали цей законопроект. Монобільшість каже, піклується про прибутки держбюджету. А законопроект допрацювали і викинули звідти суперечливі норми, як то дозвіл на розміщення гральних автоматів у торговельних центрах. Це теж мільярдні надходження до бюджету. За рахунок ліцензії, за рахунок сплати податків передбачено, що гральні автомати, вони знаходяться тільки в готелях 3-4-5 зірок, а казино тільки в 5-зіркових готелях. Тобто цей ценз також було встановлено з 18 до 21 року. Також було підвищено і покарання за організацію нелегального грального бізнесу. Що вони очікують 4 мільярда гривень надходжень в бюджет, так для цього треба, щоб більше 40 мільярдів українці програли. Тобто по-інакшому ви ці гроші в бюджет не отримаєте. Держава – це не бізнес. Тобто держава – це велика кількість функцій, в тому числі по захисту суспільної моралі. Ми знаємо, що таке лудоманія. Тобто це хвороба, яка затягує людей грати. Поки законопроект ухвалений лише в першому читанні і переважно голосами «Слуг народу», опозиційні фракції вже готують свої зауваження до документа. До другого читання ми обов'язково з колегами підготуємо цілий ряд правок. В першу чергу це про заборону грального бізнесу в інтернеті. Також про те, щоб забрати 3-4-зіркові готелі для можливості розміщення гральних автоматів. Ми звертаємося до всім правоохоронним органам. Ні в якому випадку не допустити возобновлення нелегального ігорного бізнесу в країні. И мы обращаемся ко всем общественным движениям и организациям. Сейчас в Комитете финансовой политики будет готовиться закон об игорном бизнесе ко второму чтению. Объединяем усилия, сделаем все, чтобы не допустить игроманию в Украине.
Натомість остаточно нардепи ухвалили низку законів, зокрема про повну загальну середню освіту та адміністрування податків. Ми піднімаємо ставки для тютюну, урівнюємо ставки на різні види тютюнової продукції. Це рідкий табак, це тютюн, це айкоси, це цигарили. Ну і ми піднімаємо ці акцизи до рівня цигарок з фільтром. Що робимо ще? По руді на 50% піднімається ставка на руду. Щодо газу, ми не чіпаємо взагалі ніяким чином ті ставки, які були встановлені задля збільшення видобування газу в державі. І загалом більшість часу обранці присвятили податковим та економічним законопроектам, оминаючи скандальні теми. Ірина Баглай, Катерина Лисенко, Володимир Самченко, Василь Мінавщиков. Подробиці. Телеканал «Інтер».